Сьогодні управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Сумнянської міської ради займається такими видами допомог. Ну, я озвучую основні допомоги, перелік всіх не буду, бо їх 23 штуки на даний час. А основні з них – це у нас, як іде допомога при народженні дитини, так само допомога особам з інвалідністю, допомога малозабезпеченим сім'ям. Оце такі три основні види допомоги, по яким до нас звертаються люди. Також багато в нас на даний час люди по старій пам'яті заходять в управління і хочуть подати документи на пільги або на субсидії. Хочу наголосити, що вже з 1 січня 2023 року пільгами, субсидіями нарахування і прийому документів займається Пенсійний фонд. Також можна не тільки в Пенсійний фонд здати документи, а ще в ЦНАП і надається така послуга. Єдине, що залишилось від пільг і субсидій в управлінні праці, це ми складаємо акт обстеження сім'ї на факт відсутності проживання, але якщо він зареєстрований, і якщо розділені особові рахунки. У нас спеціалісти виходять і роблять це обстеження. Також у нас в управлінні розробляється на даний момент з допомогою інших організацій, управлінь, ми пробуємо створити програму, яка буде інтегрувати внутрішньо переміщених осіб у нашу територіальну громаду. В цій програмі буде відображення всі проблеми, які є в нашій громаді і які необхідно буде нам щось з ними робити. Тому для цього, щоб визначити всю кількість цих необхідних проблем, ми проводимо опитування. Як опитування проходить анкетування. Анкети ви можете побачити на телеграм-каналі міського голови. Там є анкети як для внутрішньопереміщених осіб, так і анкети для мешканців міста Сміла. Так само є анкета там і для підприємців. В цих анкетах є запитання, які ви можете вказати, що вам подобається в нашій громаді, що не подобається, що б ви хотіли, можливо, зробити для того, щоб покращити інтеграцію внутрішньопереміщених осіб. Бо, звісно, що не всі зможуть повернутися додому. Деякі в нас залишаться. Для цього їм десь треба жити, десь треба працювати і якийсь робити внесок для нашої громади. З цими питаннями наше управління старається допомагати нашим мешканцям, внутрішньопереміщеним особам. Ми працюємо з 8 до 17.00, обідня перерва з часу до 2 і субота, неділя, вихідний. У нас, можливо, будуть затримки в нарахуванні, бо зараз в управлінні проходить передача інформації з старих програм на нові. Нові програми, які зараз уряд розробляє ці програми, потрібні для того, щоб покращити обміни між організаціями, для того, щоб можна було децентралізовано робити нарахування і призначення цих допоміг. Тому є деякі проблеми з переходом з старих на нові програми, і тому, можливо, будуть затримки в призначенні допомог. Не всім. В когось, може, він не відчує, але, можливо, будуть такі деякі зміни.